Я не був, я тебе сюди шукав. Яка дорога мене мандрував, я сюди шукав. Я не забув, як тебе любо сильно кохав. Буде що повернути тебе, я собі тоді пообіцяв. Знаю, я знайду тебе. Любі друзі, усім привіт! Канал Буніару. Сьогодні ми сіємо кукурузу кінце. Так що сьогодні вам гарного перегляду. Будьте здорові! Жандір 8310. 16-й ряд насівалка кінце. Так що все гарно, все чітко. Дякую вам, друзі. Будьте здорові! Він забуде, він забуде, заляже.
завтра, а сьогодні забуде. Що? Знов? Долік, ти мене доведеш. Я прийду кріштала. Все, з мене хватит. Це ж останній раз. Останній. Ти ж не знаєш. Ну, звіжки, ти зборону. Весна і хочеться життя, щоб аж кипіло, щоб було все до пиття. То завтра буде в пляшці ворона вузли, а на нітранку доставочка завези. Нітранку знає, куди їде, то не знає, де буде. Він загуде, заляже завтра, а сьогодні забуде. Нітранку знає, куди їде, то не знає, де буде. Він загуде. Він загуде, заляже завтра, а сьогодні загуде. На трубе играли на лучи. Мы трубули, опускали вид на день немой. Оказался барабан лишь под рукой. Па-пара-пара-пара-пара-пару. Стучать я точно не устану. И пусть зовут соседи маму. А мне па-пара-пара-пару. Па-пара-пара-пара-пару. Стучать я точно не устану. Постом отливал теплый день и приплатил саксофон. И со всей округи люди приходили к нам. И со всех окрестных крыш слетались птицы, танцовщицы золотой захлопав крыльями. Как давно звучала музыка там. Часто вижу я сон, мой удивительный сон, в котором осень там танцует вальс восток. Там листья падают. Друзі, починаємо, кажучи, сіємо, кінзі, сівалка 16 метрів, все добре, джельдір 8310, гарного вам настрою,